19 березня відзначає свою 87-річчя Ліна Костенко. Її слова давно стали афоризмом. Деякі називають її українською Касандрою, інші – перлиною української літератури, а наріжним каменем стала її творчість. Що символізує Ліну Василівну для лучан, дізнаємось прямо зараз. В полоні сизих вечорів, в полях безмежних проти неба. О, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Мама, ти сказала, що люблю, не сказане, лишилось несказаним. Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен. Як тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказаним. Ну, вона мені дуже імпонує як людина і її творчість взагалі. Тобто вона настільки прониклива, і її вірші в деякій мірі, тобто можна впізнати себе і взагалі. Ну, дуже така чудова письменниця. Для мене Ліна Костенко символізує жіночу душу. Бо саме коли важко на душі, зазираєш до її збірки з тим, щоб прочитати, щоб надихнутись. Насамперед це ніжність. Через те, що вона жінка, вона пише доволі чудові твори, які для мене вона символізує саме ніжність. І я думаю, що наша молодь повинна рівнятися на неї, тому що її творчість дуже впливає на наше суспільство. Знаєш, що вона має позицію дуже сміливу, дуже чесну. І є з кого брати приклад, вона як приклад для совість нації. Коли тільки почуєш Ліна Костенко і хочеться відразу оце прочитати, оце собі уяснити і роздумати. Особисто мене вона надихає просто рухатися вперед і щоб не траплялося, просто продовжувати займатися тим, чим ти займаєшся. Ну, мені здається, це досить важливо повірити в себе і просто рухатись. Кожен ще знайде в її поезії насправді, тому що вона насправді пише просто про все. І справді дуже глибокі думки, після яких ти починаєш задуматись над речами, як вже Таня сказала, справді, про які раніше навіть не думав, але потім усвідомлюєш, що це частина твого життя. В неї немає такої пафосної лірики про Україну. Там треба прочитувати між рядочками оту любов до України. Взагалі її дуже і дуже і дуже поважаю. Це неперевершений талант, людина від Бога. Її поезії дуже багато такої весняної душі, можна сказати. Багато є і вона дає натхнення для того, щоб любити і поважати. Ну, про те, що людина все ж таки має крила, а не літає, це символізує, це багато про що говорить, тому що людина може все, а багато що її заважає. То лінь, то несміливість, то безвідповідальність, то якийсь страх. А оцей вірш, як от Акрила має, це, звісно, зачіпає. І розуміє, що ти можеш зробити все, аби ти захотів. Мріяти не треба, просто треба діяти.